Прямому етері на каналі ТВ5 новини, у студії Горбіла Шеф. Вітаю. На Південному фронті без змін. Російські заблуди тероризують місцеве населення, але отримують по зубах від запорізьких захисників. За минулу добу ліквідовано 11 окупантів, 17 поранено, знищено склад боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, розтрощено 13 одиниць ворожої автотехніки, повідомляє речник командування Сил оборони Запорізького краю. Загарбники вели обстріли із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Град», танку, ствольної артилерії, 120-мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів за наступними напрямками – Мала Такмачка, Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе, Кам'янське, Білогір'я, Новоданилівка, Новоандріївка, Павлівка, Гуляйпільське. Змушують підприємців до перереєстрації бізнесу та сплати податків до Росії. Це в окупованому Енергодарі. А в Чернігівці Бердянського району рашисти забирають атовців та бійців тероборони. Погрожують їхнім родичам. Зафіксований випадок, коли викрали тата одного з хлопців. Тамтешня депутатка пішла на співпрацю із агресором. В Чернігівці депутат селищної ради оголосила себе виконуючим обов'язки мера міста, співпрацює з окупантами. Російські пропагандисти записали її відео, на якому та дякує окупантам та розповідає, як вони роздають гуманітарну допомогу. Зазначене відео показали на ТБ Дагестану. Колишній заступник начальника поліції Бердянська Костянтин Безруков також перейшов на бік ворога. Він за згодою очолив поліцію міста. Як жалить українська бджола. Боги війни, українська артилерія надійно охороняє Запоріжжя. Наші воїни показали, як нищать ворога та розповіли про нещодавні успіхи на полі битви. На бойових позиціях Збройних сил України побувала наша Маргарита Щербина. Готов! Огонь! Цель 142! Один снаряд зарядіть! Від вогню української артилерії ворог не сховається ніде. Не допоможе ані камуфляж, ані укриття. Цілодобово наші воїни відстежують пересування російських військ і трощать ворожу техніку. При стрільбі використовуються снаряди, які мають взриватели. Є різні взриватели різного дія, тому є снаряди, які пробивають укриття, є різні види стрільби, які можуть нанести ущерб, спрятані техніки личному составу в укриттях. До потужної гармати у комплекті обов'язково йде ось такий інструмент. Без артилерійської бусолі прицілитись не вийде. Він призначений для наведення орудия в основне направлення і відчоту угломерів. Це називається артилерійська бусоль ПАП-2М. Без цього пристрою стрельба невозможна, тому це, як говориться, центральна артерія артилерійського підрозділення. Коли координати отримані, їх необхідно передати. Тут справу беруть в свої руки спеціалісти зі зв'язку. Хвилі, якими користуються наші військові, секретні. Сигнал зашифрований. Це дуже відповідальне завдання через те, що в будь-який момент можуть мене викликати по зв'язку. Постійно на ній можна тримати зв'язок. Через зв'язок ми маємо координати, і через ці координати влучаємо в ціль. А влучати в ціль вдається регулярно. Йде звільнення Запорізької області, і у артилеристів у ньому ключова роль. Ми щодня наносимо противнику вогневе ураження. В нашому оперативному напрямку за останні 2 тижні було звільнено декілька сіл. Вдалося досягнути завдяки дуже чіткій співпраці різних родів і військ. Артилерії, авіації, піхотинським підрозділам і механізованим броньованим підрозділам. Ми продовжуємо тиснути на ворога і в жодному разі ми не відступаємо ні на метр. Військовий з позивним «Бджола» продемонстрував гільзу від снаряду. Один такий кабанчик, як його називають військові, з легкістю здатний зупинити ворожий танк або бронемашину назавжди. Це є заряд, гільза, і безпосередньо саме з цієї. Тиждень тому
порохові гази під час згоряння вони виштовхують снаряд, і снаряд летить в нашого ворога. Приземляється біля нього, і калькуляція ворогів зменшується. І наш рід військ займається методично тим, що от повторює щодень і щоніч це завдання для того, щоб в нашому напрямку зменшувалися сили і засоби техніка. Здається, це абсолютно успішно. Але перемогу кують не великокаліберні снаряди, а люди. З особовим складом у захисників Запоріжжя все на найвищому рівні. Якісний склад, особовий склад людей в Збройних силах, ті, які мобілізувалися з початку війни, він неймовірний. В нашому підрозділі є майстри спорту з важкої атлетики, є великі аграрії, бізнесмени, підприємці, професійні військові офіцери, митці. Ці люди мають дуже чітку мотивацію. Вони готові зробити все для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Так, постріл за пострілом, хоробрі артилеристи захищають Запорізький край та наближають перемогу над російськими загарбниками. Готов! Огонь! Батарея, бой! Маргарита Щербина, Артем Герасимов, ТВ5. У Гуляйполі люди потерпають від обстрілів рашистів, тож вимушені ховатися у підвалах будинків. У місті немає води, зв'язку та світла. Люди виживають завдяки допомозі волонтерів та військових. Український вояк з позивним «Татарин» розповів, особисто бачив, в яких умовах живуть гуляйпільські родини. Там є бомбосховище. 43 чоловік вийшло. Ну, вони там ховаються вже місяць більше. І дитина є там, роджена 24 лютого, початок війни. І вона, ну, якби то ще й сонце не бачила, постійно в підвалі. Всього у цьому бомбосховищі від обстрілів ховаються 7 дітей. Далі так тривати не може. Військові допомагають людям їжею та ліками і планують спробувати вивезти родину з немовлям та інших. Тобто вони місяць-півтора на утриманні воєнних, ну, волонтерів і того всього. Ну, ми то нагрузили продуктів і думаємо зараз завезти, ну, чи хоча б чимось допомогти. За старою схемою б'ють по своїх, аби обрехати інших. Рашисти обстріляли село Климово у Брянській області, що межує з Україною. У перехоплених СБУ телефонних розмовах окупантів зі своїми рідними це підтверджується. Сказали, що то 7 жертв, ну, 7 пострадавших, що таки є. От по цій бомбі Климово. Рядку трупу. А? Це наші зараз. А зачем наши? Ну, так делают, для того, чтобы он, типа, шохахут провоцирует, и вот поэтому нападает. Цей загарбник вже написав відмову від подальшої участі в бойових діях в Україні, адже йому очевидно, що брехливому Кремлю байдуже не лише на своїх військових, а й на цивільних росіян, які також потерпають від провокацій власного керівництва. Така ж хіба і чеченську війну. Угу. Квартиру взрывали, типа, в Москве, типа, террористы, на самом деле, это просто никак они не могли до себя отстреливать такого расстояния. Українці можуть виїхати з 9 міст. Саме стільки гуманітарних коридорів погоджено на сьогодні. Луганців чекають у Бахмуті, а до Запоріжжя на власному транспорті можуть доїхати мешканці Маріуполя, Бердянська, Токмака та Енергодара. Про це повідомляє міністерка Ірина Верещука. За вчорашній день евакуйовано 2,5 тисячі людей. З Маріуполя та Бердянська на власному транспорті до Запоріжжя доїхали 2332 людини. З них 289 осіб з Маріуполя, 2043 особи – мешканці міст Запорізької області. Пологи – Васильівка, Бердянськ та Мелітополь. З міст Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне, Кремінна та Попасне Луганської області вдалося евакуювати 225 людей. Режим тиші з боку окупаційних військ знову забезпечено не було. Один з найбільших виробників коксу в Україні відновив свою роботу. Завод «Запоріжкокс» знову виготовляє паливо для виробництва чавуну. Для колективу ця подія стала святом. До речі, подвійним, адже сьогодні завод ще й відзначає 88-й день народження.
Робота цих печей, певно, ще ніколи так не радувала працівників «Запоріжкоксу». Нещодавно на підприємстві поновили звичне виробництво. З-поміж інших запрацював і коксовий цех. За 5 днів провели всі підготовчі роботи і запустили опять цех. Та цьому передував місяць гарячої консервації. Деякі агрегати перевели в такий стан вперше з часів Другої світової війни. Консервація – це установка обогріву і підтримання в робочому стані печей на будущий період. Те, що відбувало місяць назад на коксових батареях 5-6, для них це було вперше. Попри всі труднощі, колективу «Запоріжкоксу» вдалося успішно і провести консервацію, і поновити виробництво. Малий штат сотрудників участвував, ну, в основному вже всі професіонали знали своє діло. По наработаній технології, розробленим методичкам, нам вдалося це все успішно провести. Довгоочікуване поновлення роботи для запорізьких коксохіміків стало святом. До того ж подвійним, адже заводу виповнилося 88 років. Розконсервація коксового цеха і пуск коксових батарей був своєобразним подарком ко дню рождения Запорожського коксохімічного заводу. Тому, пользуясь случаем, хочу поздравить всіх працівників нашого любимого заводу з цим праздником, пожелати всім сім'ям мирного неба над головою і крепкого здоров'я, прежде всего, в це непросте время. З новими силами та вірою у перемогу України запорізькі коксохіміки готуються збільшувати обсяги виробництва. Не хочуть домой уходити, хочуть працювати круглосуточно. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Завжди готові допомогти. Мої колеги побували у штабі громадської організації «Свої» та обласному центру молоді за перших днів війни. З перших днів війни там допомагають як переселенцям, так і тим, хто залишився на тимчасово окупованих територіях та у зоні бойових дій. Не полишають волонтери і військових ЗСУ та бійців тероборони. Деталі розкаже Поліна Гавловська. Штаб небайдужих. З перших днів війни у Запоріжжі запрацював штаб громадської організації «Свої» та обласного центру молоді. Ознайомимося з його роботою детальніше. Перша зупинка – кол-центр. У нас щодня працює біля 5 операторів та операторок. Заявка обробляється і поступово ми починаємо її формувати. Як це відбувається? Власне, отак. Робота штабу розпочинається саме тут. Замовлення приймають від військових, бійців територіальної оборони, громад, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях та у зоні активних бойових дій. Допомагають і людям, які вже евакуювались до Запоріжжя. Наш кол-центр працює в режимі з 10:30 до 17:00. І якщо дзвінки приходять не в цей робочий час, у нас стоїть повідомлення на лінії, яке відсилає на направлення заявок на Viber та Telegram. Система прийому замовлення вже налагоджена та систематизована. Так виглядає наша доска, в якій йде робота з заявками. Ось коли вона йде на видачу, карточка переміщується в цю колонку і відмічається, як завершено. Рухаємось далі і потрапляємо в один з найбільших відділів. Власне, заявку ми вже отримали в кол-центрі, тепер вона подорожує по різним відділам. Це, приміром, відділ одягу та гігієни. Коли отримують заявку, в них висвічується повідомлення, що в нас є нова заявка, яку треба зібрати. Хоч речей приходить і багато, та все правильно розсортувати – справа важлива. Аби необхідних речей та засобів гігієни вистачило усім. Через те, що ми все сортуємо і заводимо в систему 1С, ми знаємо, скільки чого у нас є на залишку. Тому, коли приходить велике замовлення, ми можемо розуміти, скільки чого ми можемо віддати. Гуманітарна допомога до штабу надходить з різних країн. Аби все якісно розсортувати, доводиться вдаватись до сучасних хитрощів. Щоб потім, коли приходило на замовлення, ми швидко все це віддавали. Ми користуємося Google транслейтером. Він перекладає по фоточці. У штабі працюють небайдужі люди з відкритим серцем. Будь ласка, звертайтесь до нашого центру. Ми будемо раді вам допомогти. З відділу одягу та гігієни переміщуємося у медичний. Робота тут також кипить. Наша аптека або ж медпункт – це наша особлива гордість, тому що тут працюють кваліфіковані спеціалісти та спеціалістки, які можуть зібрати будь-яку аптечку, яка потрібна, тактична, не тактична, або якщо немає якогось препарату, то порадити будь-який відповідник, який в нас наразі є.
Команда волонтерів працює злагоджено для найбільш ефективного результату та стикаються із проблемами. Нестача необхідних ліків, проте нам постійно допомагають, і сам волонтерський центр робить відповідні закупки. Також люди цивільні приносять щось, питаються допомогти, як можуть. Є у штабі також склад продуктів. На іншому ж поверсі плетуть маскувальні сітки. А ми зазирнемо до логістів. Тут прокладають шлях, яким везуть допомогу. Дивіться, в нас є маршрути в зону окупації і на неокуповані території. Наша остання зупинка – пункт видачі. Волонтери комплектують повне замовлення з різних складів та готують до відправки. Складів багато пунктів, є великі дуже замовлення. Треба дивитися, щоб нічого не загубити. Дуже багато одночасно ми ведемо замовлень. Це об'ємні замовлення, тому що допомагати намагаємося по максимуму. Одне замовлення на наших очах рушило до тих, хто у ньому потребує. Керівник штабу Ілля каже, вони роблять усе, аби допомога надходила за призначенням. Хтось рожився офіційним бланком однієї з військових частин і просто збирає гуманітарку від різних штабів, що не є нормою, тому важливо відслідковувати те, щоб ресурс надходив туди, де він дійсно потрібен. І це був перший виклик. Наразі виклик з гуманітарною підтримкою, її стає все менше, відбувається процес централізації гуманітарної допомоги, і тому з'являється дефіцит саме продуктів харчування. Не залишайтесь байдужими. У нашій єдності наша сила, а отже і перемога. Ліна Гавловська, Едуард Куріков, ТВ5. Так хто нам браття? Українці вже мають кілька символів боротьби за свою свободу у війні проти рашистів. Серед них фрази про напрямок для російського корабля та «Доброго вечора, ми з України». А ось головним музичним твором став гімн українських січових стрільців «Червона калина». Виконання Андрія Хливнюка та гурту «Пінк Флойд» наразі він очолює більшість світових чартів. Заспівали цю пісню і у Литві, у столиці держави Вільнюсі. До біженки з України Єлизавети долучились понад 300 литовців. А заспівали так, що одразу розумієш, хто нам браття. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Чулітуа, дякуємо Литві та усьому світу за підтримку та залишаємось пильними, не панікуємо та довіряємо інформації лише з офіційних джерел. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 13:00. Слава Україні!